І з вами Марина Левенко і команда АТВ. Настав час підбити підсумки тижня. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. Категоричне «ні» реформам у лісовій галузі, що замість розвитку призведуть до руйнації потужних працюючих колективів. Цього тижня близько 500 лісівників з кількох районів Сумщини приїхали під будівлю обласної державної адміністрації, де й висловили свій протест урядовому проекту змін, який, говорять, знищить ліси України, а їх самих позбавить роботи. Об 11 ранку фахівці із 6 лісгоспів Сумщини прийшли на центральну площу Сум підтримати всеукраїнську акцію протесту. Говорять, їх колеги з північних районів області проводять такі ж акції у своїх містах. Цей мітинг на виконання резолюції всеукраїнських зборів профспілок, аби не допустити знищення лісової галузі України. 15 листопада цього року Кабінет міністрів України прийняв стратегію реформування лісової галузі до 2020 року. Цей документ актуальний, він потрібний, але, на жаль, як завжди, в ньому заложено багато мін уповільненої дії. На базі всіх лісгоспів утворити один лісгосп на всю Україну з керівництвом, звичайно, в Києві. На тлі встановлення в обласному центрі новорічної ялинки настрій у лісівників аж ніяк не святковий. Коли приватизація земель пройде, я не думаю, що власник земель буде в повному об'ємі проводити заготовку, буде проводити, а посадку і догляд за даними об'єктами, я не думаю, що буде проводити в повному об'ємі. І зменшення буде лісистості України. Мінімум третина нашої галузі втратить роботу. Лісова галузь заробляє сама і пророщує національне багатство ліси, говорять люди. Приміром, у Тростянецькому лісгоспі на землях, непридатних для сільського господарства, додатково виростили 200 гектарів лісу, і все це коштом підприємства. Лісівники розвивають власну переробну галузь, створюють нові види продукції, дбають про екологію, вирішують соціальні питання. Що буде далі, бояться навіть думати. 100 років треба вирости, 120 дуб, 80 років ялину. Люди, що сюди прийшли, галузі ці віддали по 20, 30, 40 років. Це тільки вдумайтеся в ці слова. І а що ще сказати? Що ще сказати? Нема слов для вираження. Я не розумію, просто яка стратегія, хто що з цього виграє. І не виключно, що потім буде приватизація лісового фонду. І що це означає? А це означає, що зараз ліс – це як достояння народу, будь-хто зможе заходити, відпочивати в ліс, ну, звісно, дотримуючи там пожежні правила, збирають гриби, збирають ягоди. Коли буде приватне, всі розуміють, що це буде заборона для простих громадян. Ветерани галузі і молоді лісоводи єдині в думці, що прийняті рішення непрофесійні і непродумані у наслідках. А тому певні, для держави і для людей користі від такої реформи не буде. Ті люди, які замахнулися на нашу галузь, змогли керувати нашим лісом, треба перш за все закінчити лісотехнічні інститути, вузи, і там і тільки тоді вони навчаться, як вирощувати ліс. Приватник, він тільки зрубає ліс, а як посадити, він цього не зможе. Цей документ не передбачає виправлення проблем, які зараз в нашій галузі існують, а це в першу чергу фінансування південних областей лісгоспів і східних лісгоспів. Там лісгоспи вже 3 роки залишилися без фінансування. У них немає коштів на ведення лісового господарства. Люди, які там залишилися, приблизно 30% з усього штату, отримують заробітну плату 2-2,5 тисяч гривень. Наша область, наші лісгоспи області сьогодні працюють стабільно, сплачують податки. Так, в лісгоспах області функціонує понад 3 тисячі робочих місць із середньою заробітною платою більше 10 тисяч гривень. Мітингувальники не самотні у своїх вимогах. На площу, аби підтримати один із найпотужніших виробничих колективів, вийшли і представники обласної влади. Ваше підприємство – одне із найкращих по Україні по показникам. І то, що запланували в Києві, ми не повинні допустити. Мало того, що буде скорочення робочих місць, це ще і налоги підуть у місто Київ. Ми не повинні цього допустити. Я вам гарантую,
що я буду з вами, що депутати будуть теж з нами. Микола Олексійович Клочко доручив мені бути тут присутнім. Він знаходиться в відрядженні в Києві, але однозначно підтримує лісівників України. Питання це розглядалося на останній колегії обласної державної адміністрації. Ми його позачергово швидко внесли для того, щоб отримали відповідні департаменти і відділи доручення опрацювати його, звернутися з листами і до Кабінету міністрів, і до всіх міністрів, і до президента, і до прем'єр-міністра для того, щоб не допустити ситуації приватизації лісів, не допустити ситуації знищення, я думаю, що дуже успішних господарств, таких успішних, як на Сумщині, державних лісгоспів. І так, як наша область є прикордонна, це в чомусь і питання, і державної безпеки. Прикро, що люди вийшли не для того, щоб вимагати змін і реформ, а навпаки, щоб від них захиститись, говорить народний депутат від Сумщини Олександр Суганяко. До мене звернулось ваше керівництво, я вже написав відповідне звернення до прем'єр-міністра депутатське. Я вас однозначно підтримую і буду підтримувати, якщо держава буде реформувати в лапках лісову галузь, яка нормально працює, от, і піде по шляху інших підприємств. А ви знаєте, що сталося з цукровою галуззю, з іншими, коли через так звану приватизацію, чи як в народі називають прихватизацію, просто знищили підприємство. Лісівники Сумщини одностайно з колегами по Україні вимагають від держави припинити небезпечні експерименти, що замість ефективного розвитку лісової галузі загрожують її занепадом і наростанням соціальної напруги. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Хто вимкнув світло у Конотопі? Районний центр вже кілька днів без вуличного освітлення. Суми Обленерго запевняють, до ситуації не причетні. Постачання електроенергії не припиняли. Мер та депутати перекладають відповідальність один на одного. Розвіяти конотопську темряву намагаються в облдержадміністрації. Жителі Конотопа з надією поглядають на ліхтарі. Знову ходити містом у суцільній темряві бажання не мають. Ставлення до відсутності світла у всіх однакове, а до причин – різне. Одні підтримують позицію міського голови, який звинувачує депутатів у небажанні збиратися на сесію і виділити кошти на електрику. Інші певні, що Артем Семенихін винний сам. Людям пора схаменутися і допомогти меру, тому що варіантів немає, скоро і тепла не буде. Що тоді людям мерзнуть? Поки світ. А тоді тепло, а тоді що? В цьому місті я проживаю 22 роки, я сама сумчанка, і за ці 20 років в нас не було ще жодного мера, який би створював такі штучні ситуації, і взагалі такі проблеми. Тобто у нас ніколи не вимикалося на вулиці світло, було опалення і все було дуже добре. Ну, а тут ми не знаємо, що трапилося і чому так мер ставиться до нас, як мешканців. В будь-якому разі я вважаю, що все це повинні вирішувати депутати. І тому я так вважаю, що все-таки треба зібрати сесію, вирішити всі і принаймні економічні проблеми міста, вирішувати, відкинувши якісь політичні. А хто в цьому винен, я не знаю. Можливо, мер, можливо, хтось іще. Це вже... Нам, як пересічним громадянам, це зовсім однаково. Нам треба, щоб хто б не був винен, а справилися ситуацією. Про загрозу відключення вуличного освітлення Артем Семенихін сповістив городян кілька днів тому. Зазначив, це вимушений крок, бо місто заборгувало за цю послугу кошти, а депутати не поспішають збиратися на сесії, щоб цей борг погасити. Світло дійсно зникло, але вимкнули його не енергетики. Працівники ПАТ «Сумиобленерго» не припиняли постачання електричної енергії для потреб зовнішнього освітлення в Конотопі. На сьогодні, відповідно до укладеного договору про постачання електричної енергії, підстав для таких дій немає. Голова фракції «Солідарність» у Конотопській міськраді звинувачення мера відкидає. Мовляв, депутати зробили все, щоб попередити проблеми із вуличним освітленням. В грудні 2016 року був прийнятий міський бюджет на 2017 рік, де було закладено на оплату електроенергії на вуличне освітлення 2 мільйони гривень. В січні 2017-го, дізнавшись про майбутнє подорожчання електроенергії, депутати виділили ще 1 мільйон гривень.
з запасом до кінця 2017-го. Тобто всього на 11 місяців 2017 року 3 мільйони гривень. 6 лютого 2017 року був укладений договір на постачання електричної енергії. На сьогодні заборгованість управління ЖКГ перед Сумиобленерго відсутня. Вуличне освітлення було вимкнено з комп'ютера у ЖКГ за особистою вказівкою міського голови для дестабілізації ситуації в місті. На початку року депутати дійсно виділяли додаткові кошти на забезпечення безперебійної роботи вуличного освітлення. Це мінімум, який дається підтримку, тому що у нас прогнозується зростання вартості електроенергії, щоб потім серед року нам залишитися під освітлення і не проводити ще раз тендер на закупівлю електроенергії, щоб у нас був цей мінімум. За дорученням губернатора Конотоп відвідав начальник обласного управління житлово-комунального господарства. Говорить, під час наради були з'ясовані причини відсутності світла, серед яких непорозуміння мера і депутатів, яке вже призводило до проблем із теплопостачанням. До об'єктивних причин відносяться питання, які стосуються перевищення або зміни тарифу на комунальну енергетику, що було з'ясовано, що було не розраховано на початок при формуванні бюджетного року. Разом з цим, говорить Сергій Логовий, є питання, які стосуються компетенції саме міської ради. Це переплата за перевищення відповідного ліміту, які досягли приблизно 300 тисяч гривень. І саме цієї суми не вистачає, аби повернути освітлення на вулиці. Звісно, персональна відповідальність лежить на органах місцевого самоврядування, котрі повинні були передбачити відповідні видатки, передбачити відповідні проєкти. Да, там зроблено і побудовано там по деяким вулицям нові вуличні мережі, але це потрібно було передбачити відповідно до формування бюджету на наступний рік. За словами очільника обласного управління ЖКГ, визначено декілька перспективних напрямків вирішення проблеми. Тож обласна адміністрація сподівається на конструктивний діалог із мерією Конотопа. Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, АТВ. Тричі ні. Сумські депутати під час сесії 29 листопада тричі поверталися до затвердження інвестиційної програми «Суми теплоенерго» на 2018 рік. І таки відмовились за неї голосувати. Не підтримали і зміни до програми розвитку міського пасажирського транспорту, які передбачають оновлення комунального автопарку. Разом з тим прийняли зміни до бюджету та затвердили програму молодіжного житлового кредитування, яким був сесійний день, дивіться у наступному сюжеті. Депутати збираються довго, потім скаржаться міському голові на неприйнятні умови роботи. У залі холодно. От на моєму градуснику, на недорогих часах, таких скромненьких, 14 градусів. Так от обласна рада, коли проходила, у них тут під 20 градусів було, вони сиділи в світерах. А гляньте, що шапки тільки не понадівали. Це якби... Це репресія. Дякую, да. Це репресія. Да, у них тепло було. Чому у нас так, я не розумію. Далі депутатські запити. Їх більше 30. Валерій Заїка скаржиться, що на його окрузі досі немає дитячих майданчиків, які обіцяв встановити мер. А він свої депутатські кошти віддав на передвиборчу програму Олександра Лисенка. Станом на сьогоднішній день депутатські кошти, які я виділяв на потреби шкіл та садочків міста, вже освоєні. А обіцянка мера про встановлення двох дитячих майданчиків на моєму 34-му окрузі так і досі не виконана. Мешканці округу вимагають від мене, як від депутата, надати їм пояснення причин невстановлення майданчиків. Шановний Валерій Іванович, вам треба взяти мізки в руки, якщо вони у вас є, і поставити за депутатські кошти майданчики на вашому окрузі, а не тікати від виборців, призначати їм зустрічі і не приходити. Цей запит депутати не підтримують. Очільник фракції «Солідарність» вкотре підіймає питання забудови еспланади. Мовляв, детальний план забудови є неприйнятним, бо не передбачає наявності дитячих садочків, шкіл та об'єктів соціальної інфраструктури. На мій погляд, на жаль, ця ситуація яскраво зараз демонструє вислів одного з головних посадовців Сумської міської ради, коли собаки лають, а караван іде. Я за приватних забудовників, я за приватний бізнес в місті Суми. Проте, Олександр Миколаївич, дайте я докажу. Я звертаюся до вас. Будь ласка, зберіть круглий стіл, будь ласка, зберіть архітекторів, поговоріть з нами про концепцію розвитку цього мікрорайону і не робіть поспішних висновків з затвердження будь-яких планів детальної території. Дякую. Давайте не приймати карманних рішень. Давайте не казати, що міський голова повинен робити так, як він захоче. Міський голова повинен робити так, як визначиться містобудівна рада.
Є містобудівна рада, в яку входять більше біля 30 архітекторів, діячів громадських, спеціалістів з відповідною освітою. І вони повинні казати, а ми з вами повинні приймати рішення, подобається нам чи не подобається, і чи відповідають всім вимогам. Депутати все ж підтримують запит Дмитра Лантушенка. А от за ініціативу очільника фракції «Опозиційний блок» звести у місті багатоповерхові автостоянки свої голоси не віддають. Втім, переконаний Ігор Перепека, це питання ще буде розглядатися. І всі замітили, мабуть, во дворах практично все забито, ну, чуть ли не на дитячих площадках стоять автомобілі. Тому я зараз підняв питання о будівництві і будівництві многоуровневих стоянок і створенні такої програми, который бы город мог бы предлагать инвесторам или на совместном финансировании, или даже сам делать такие стоянки, предлагать нашим жителям и решать вот этот вопрос. Иначе мы скоро закопаемся в этих частных автомобилях. Очільник фракції «За Україну» просить повернути фасаду палацу для дітей та юнацтва його попередній вигляд. На думку Андрія Крамченкова, мурал, створений східним корпусом, є незаконним. Я звертаюся до міського голови з проханням вжити заходів для його зафарбування або ремонту фасаду і до правоохоронних органів з проханням не допускати більше такого. Бо я взагалі не розумію, що у нас є в місті влада, якщо можна таке робити. Що далі у нас будуть? Незаконні кіоски, незаконні забудови. Далі, ну, де у нас взагалі межа гнучкості нашого хребта? Дякую. Ставлю на голосування даний депутатський запит. Лише опівдні депутати приступають до розгляду питань порядку денного. Їх 150. Пакетно голосують за виділення земельних ділянок учасникам АТО, приймають зміни до галузевих програм. Окремо розглядають зміни до програми розвитку міського пасажирського транспорту на 16-18 роки, які передбачають поповнення комунального автопарку. Придбання рухомого складу автобусів середньої міськості 6 одиниць. Також згідно електронної петиції, яка набрала необхідну кількість голосів, придбання рухомого складу нових тролейбусів в кількості 24 штуки, 134 мільйони 208 тисяч. У залі починається дискусія. Депутати та громадські активісти називають програму нереальною для виконання. Ви ж поймите, ви програму можете включити більше. Буде менше коштів, ну, будемо менше закуповувати. Але щоб не було такого, щоб ми тоді з депутатами, ви вже майже на стадії закупівлі, а у нас в програмі менше. Тобто можливості сьогодні ваші і плани більші, ніж було в програмі. Хай буде в програмі більше. Ми ж все ж таки живемо майбутніми планами. Зміни до транспортної програми не вносять. Натомість підтримують надбавки для трьох заступників мера – Максима Галицького, Віри Мотричко та Степана Пака. Наостанок тричі голосують за інвестиційну програму «Суми теплоенерго» на 2018 рік. Спроби дають 15, 20 і 18 голосів відповідно. Цього бракує. А назбирати вдається для підтримки молодіжного житлового кредитування у наступному році. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Тріщини в опорній стіні і тиньк, що постійно осипається. Мешканці 68-го будинку по вулиці Петропавлівській стверджують, їхній будинок руйнується на очах. За останні півтора місяці стіни сунулись більше, ніж на сантиметр. Ось і потолок. Ремонт у цій квартирі завершився менше тижня тому, але шпалери вже пошкоджені. Під ними тріскається стіна. Те саме у сусідів. Починає ванна від'їжджати, от трещина пішла. Підпадала плітка, я вам поснімав вже, внизу. І трещини ось тут відходять у галки. Як під потолку, так і тут. От, до 5 мм вже трещини пішли. Розколена на фасаді з'явилася у 1967-му, коли будинок вводили в експлуатацію. Тоді фундамент додатково укріпили і руйнування припинилось. За останні півтора місяця, октябрь, ноябрь, дім різко почав сідати. Коли були паводки навіть, і вода, і лужа тут стояла, дім не тріскався. А іменно в цей період, октябрь-ноябрь, як будто і паводків нету. Ну, різко пішла ця аварійна ситуація, як в по коробці вдома, так в під'їздах трещини з'явились великі до 10 мм, як в квартирах почала відпадати облицьовочна плітка в ваннах.
У квартирах та під'їзді прибираю щодня, говорять мешканці. Але будівельний пил на сходах та підлозі з'являється знову і знову. В течение часу, буквально от за час насипається повністю от ця вся площадь штукатуркою, а движення машин відбувається, движення дома, відповідно, і сипеться все от повністю в квартири, тріщать повністю стіни. В таких умовах Оксані Овсієнко доводиться готувати. Варто не закрити посуд кришкою і відволіктися на кілька хвилин, як зі стелі знову починає сипати. Навіть так временами, коли тишина, дом потрескиває. Ну, слышно, як в коридорі тріщить. А коли йдеш по під'їзду, то вже упавшая зі стін штукатурочка під ногами тріщить. Є, звісно, страх. Желательно, щоб наша власть як-то обратила на це увагу. Аби врятувати будинок, мешканці звернулись до депутатів. Ті проблему озвучують на сесії. Прошу розглянути депутатський запит і дати доручення невідкладно провести позаплановий огляд, скласти акт обстеження технічного стану житлового будинку номер 68 по вулиці Петропавлівській з відповідним висновком. Виділити кошти на проведення обстеження та розробки проєктно-кошторисної документації на проведення капітального ремонту, а також передбачити у бюджеті міста Суми на наступний рік кошти на проведення капітального ремонту за вище вказаною адресою задля усунення причини та умов руйнування квартир в під'їзді номер 3. Дякую. Більшістю голосів запит підтримують. Вчора ми буквально о 16:00 ще провели нараду, завтра вже експерти працюють, сьогодні там починають. За результатами обстеження експерти визначаться, які саме роботи необхідно провести. Гроші на це планують виділити із міського бюджету. Тетяна Мостіпан, Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Пожежа на смітнику. По вулиці Харківській спалахнуло звалище поблизу контейнерного майданчика. Після цього у міській раді вкотре постало питання про вивіз великогабаритного сміття і покарання за створення смітників. Про перспективи вирішення – далі. Гілля, старі меблі та інший непотріб поблизу смітника на Харківській ми показували 3 місяці тому. Тоді люди припускали – він може спалахнути. Вот такие вот кучи постоянно, с мая месяца вот такое безобразие, постоянно вот эта вонь, мусор. Я не знаю, если кто-то сюда при такой погоде кто-то кинет спичку, да даже тут хватит окурка, тут же полыхать все будет. Рядом он частный сектор. Так і сталося у листопаді. Полум'я сягало 2-го поверху будинку, розповідають люди. На щастя, ніхто не постраждав. У міській інспекції з благоустрою про проблему знають. Нами були організовані рейди нашою муніципальною міліцією, але, на превеликий жаль, нікого не було зафіксовано. Подалі ми будемо продовжувати ці рейди. В разі виявлення будемо притягувати до адміністративної відповідальності винних осіб. Обслуговуючі компанії займаються перевезенням лише твердих побутових відходів. А гілля та інший великогабаритний непотріб сумчанам слід вивозити на полігон самостійно. Департамент інфраструктури вже отримав від міського голови завдання – прибрати усі стихійні звалища за тиждень. Проблема, говорить Олександр Лисенко, є і нині розробляють стратегію її вирішення. Ми зверталися сьогодні і вже виходили на громадську раду до керівників квартальних комітетів про те, щоб надавати окремо на кожну родину, на кожний будинок. Ну, це в деяких містах, до речі, в Черкасах так є, пілотний проект. У нас десь 15 тисяч подвір'я, щоб дали кожному окремий невеличкий контейнер. Але мешканці не всі це хочуть робити, тому що це тут буде, відповідно, в цьому контейнері буде закріплена норма. Тобто за те, що ви сплачуєте, за те вам і вивезуть. Поки ж містянам нагадують, штраф за утворення стихійного смітника – до 1360 гривень для приватних осіб і до 1700 гривень для організацій. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. Шлях Рембут до зими готовий. Такий висновок інспекції, яку провів мер Сум. На підприємстві більше 500 одиниць снігозбиральної техніки, місячний запас палива та більше 5 тисяч тонн суміші. У мерії запевняють, коштів також не бракуватиме. В останній день осені комунальне підприємство «Шлях Рембут» відвідує міський голова з інспекцією.
Саме сьогодні, коли ми вже другий день працюємо в місті по уборці і посипанню територій, ми проводимо інспектування, тому що звіти на паперах я бачив. Але краще один раз побачити, чим 10 разів почути або побачити це на папері. До роботи у зимовий період підготовлено 55 одиниць техніки, звітують на підприємстві. Це сніговантажники, прибиральники та посипальники. Цьогоріч зимовий автопарк суттєво поповнився. Ми приобрели вже в этом году 6 мазов, которые будут использованы как посыпка, так и уборка. Вот они сзади стоят, это новые 20-кубовые. 9 тракторных щеток, это МТЗ маленьких именно. Плюс большой погрузчик, почти 4-кубовый, который будет использоваться для погрузки мазов. И плюс дополнительно экскаватор. Імпортник. Підприємство може зберігати у себе місячний запас паливно-мастильних матеріалів. Це забезпечить безперебійну роботу техніки. Вистачатиме і суміші. На двох майданчиках заготовлено 5 тисяч тонн гранвідсіву та солі. В понеділок нам приходять ще 3 вагони солі. Це ми будемо говорити, робимо вже побільше запас. Плюс йде 40 вагонів ще гранатсєва. Тобто ми робимо вже запаси як гранатсєва, более, так говорить, наперед, потому что ситуация с погодой, она меняется каждый день. Кошти на прибирання снігу у цьому році є, і видатки на наступний рік скорочуватися не будуть. Наступний рік ми будемо виходити десь також більше 20, ну, десь біля 25 мільйонів будемо виходити і на наступний рік, але це стосується не тільки снігоочищення чи посипання, це стосується також і прибирання і сміття, і листя, і гілок по всій території міста. Нині на дорогах міста працює 5 одиниць техніки. За словами директора підприємства, цього достатньо. Часть потрусили, но я скажу так, що масово техніку ми не виганяли. Чому? Тому що, якщо ви посмотрите по температурним режимам, то сьогодні вже буде плюс 1, завтра плюс 4, плюс 5. Насипати в місті грязь, я вважаю, що нецілесообразно. Шлях Рембут обслуговує лише частину міста. Основні дороги, якими курсує громадський транспорт. Усього 96 об'єктів. Приватний сектор та внутрішньобудинкові дороги за підприємством не закріплені. У нас до сих пор не закріплені, ну, во всякому случаю, за нами, ні одна остановка в місті. Поэтому, якщо будуть вопроси ко мне, обращайтесь будь-куда, а в частности в управлении департамента инфраструктуры. Они закрепляют остановки и они закрепляют тротуары. Шлях Рембут готовий взяти на себе частину тротуарів і зупинок. Розрахунки віддали департаменту інфраструктури та пропозицій, говорить Олександр Вегера, які договорів поки немає. За інформацією ж департаменту, зупинки має чистити КП «Дрібнооптовий», а тротуари – підприємці. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Інвалід не означає непрацездатний. У Сумському міському центрі зайнятості вперше пройшов ярмарок вакансій, аби допомогти людям з особливими потребами – знайти роботу відповідно до їх вимог, побажань та фізичних здібностей. Презентацію приурочили до Міжнародного дня інвалідів, яке відзначається 3 грудня. Ярмарок вакансій для людей з обмеженими можливостями проводять вперше, розповідає директор міського центру зайнятості. Презентацію для безробітних влаштовують щоквартально. Проте сьогодні, до Міжнародного дня інвалідів, її організували саме для осіб з фізичними вадами. Пріоритетне завдання служби зайнятості, говорять фахівці центру, – соціальна адаптація людей з особливими потребами. Вона включає в себе професійну підготовку та працевлаштування. Допомогти у цьому погодились понад 20 підприємств міста, які запропонували з півсотні вакансій. Це не тільки, як раніше давали там прибиральниці та підсобні робітники. Тут є юристи, бухгалтери, економісти, і діловоди, і гардеробники, і слюсари, і швачки, листоноші. Пан Вадим – інженер. Раніше працював за спеціальністю, потім служив в АТО. А у 2014-му отримав поранення і інвалідність. Говорить, для людей з обмеженими можливостями такі ярмарки – необхідність. Будь-який інвалід не може бігати по місту, їздити, самостійно пересуватися. Так прийшов, все стиснено, все інформативно, ну, все дуже добре. Скажемо так, шанси зростають.
З вакансіями присутні можуть ознайомитися в інформаційному куточку. Для безробітних запропоновані адреси центрів професійної реабілітації, навчальних закладів і перелік спеціальностей, за якими здійснюють навчання. Шукаємо. А які вас цікаві? Вибираємо. Та слюсар, електромонтер. Тут же можна отримати консультації у представників підприємств та компаній, які пропонують вакансії. Работаємо круглосуточно, є як внутрішні, днівні, так і вечірні зміни. За цим столом пропонують вакансію фахівець з обслуговування абонентів, тобто мобільний оператор. Фізичні вади на заваді не стануть, говорять консультанти. Нам важливо, щоб чоловік хорошо владел русским, українським язиком і владел комп'ютером. Какие-то физические отклонения мы готовы предоставлять эту работу, потому что сотрудники работают за компьютером, это сидячая работа, поэтому вполне реально. Около 7 человек мы уже проконсультировали. Пока интересуются. Да, интересуются, но немножко не смелые. Сергій працював на хімпромі та за станом здоров'я не пройшов комісію і отримав інвалідність. На ярмарку чоловіка зацікавила вакансія від підприємства «Електроавтотранс», де монтувальник гумових виробів. У мене робота інженерна, скажімо так, була, мастером робота. Ну, а такого підходящого нема, нічого. Просто узнаю условия, які, зарплата, да, що там, в чому заключається. Мені сказали, можна прийти подивитися, там, постояти. Подивитися, як це. Ну, а там видно буде. Працевлаштуватись на посаду юрисконсульта найближчим часом планує пані Тамара. Жінка має вищу юридичну освіту та досвід роботи на керівній посаді. Проте через проблеми зі здоров'ям кілька років тому пішла з роботи. У центрі зайнятості вона вже отримала направлення на співбесіду. З жовтня місяця перебуваю на обліку. Ну, поки що вакансій не було, до яких мені. Ось на ярмарці з'явилася. Все буде залежати, у мене вимоги там такі по медичним. Якщо співпадуть з підприємств, вимагами підприємства, то при обоюдному, так сказати, обопільному згоді, напевно, що працевлаштуємося. Для більш зручного пошуку вакансій на ярмарку працюють представники Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Для бажаючих надають безкоштовні консультації. Ми виясняємо потреби клієнта в трудоустройстві, які інтересують вакансії, ділимося впечатленнями, що ми можемо предложити, і проходить собеседування з роботодателем уже непосредственно, немножко похоже, і йде трудоустройство. З початку року послугами служби зайнятості скористались 333 людини з обмеженими можливостями. Нами сьогодні, на сьогоднішній день було працевлаштовано 82 особи. Це інвалід першої групи 1, 18 інвалідів другої групи і остальна решта – це інваліди третьої групи. Працевлаштування – це шлях до адаптації людей з обмеженими можливостями у соціумі, говорять фахівці центру зайнятості. А для того, щоб пришвидшити цей процес, активно співпрацюють з Департаментом соцзахисту населення, відділенням Фонду соціального захисту інвалідів та медико-соціальною експертною комісією. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Пільги, лікування, соціальна реабілітація та працевлаштування. Що зроблено для інвалідів Сумського району, обговорювали на координаційній раді при райдержадміністрації. В Сумському районі більше 3000 людей з інвалідністю. Обговорити питання допомоги та підтримки зібралася на базі районного центру зайнятості координаційна рада по роботі з цією категорією населення. На цей захід ми запросили не тільки членів координаційної ради, але й представників інших структур, а також ми запросили наших клієнтів, людей з обмеженими фізичними можливостями. Запросили для того, щоб вони могли почути ті питання, які піднімаються на цих радах. Також могли звернутися до любого із членів координаційної ради, а також присутніх, з тими запитаннями, які хвилюють їх. Поряд із видатками з державного та обласного бюджетів, на потреби інвалідів виділяються кошти зі скарбниці Сумського району. Місцева програма соціального захисту населення передбачає 3,5 мільйони гривень, майже 2 з яких спрямовуються саме на підтримку осіб з обмеженими можливостями. Це, зокрема, зубне та очне протезування, оздоровлення дітей та пільгові рецепти. Також районний бюджет надає пільги самим потребуючим особам з числа осіб з інвалідністю. Це у нас отримують такі пільги 25% знижки на житлово-комунальні послуги, інваліди першої групи по зору з ураженням хребта і спинного мозку і дітки з онкохворобами. В нас таких осіб 17 чоловік на сьогоднішній день.
Дбає Сумський район і про захисників України, які втратили здоров'я у зоні АТО. Враховуючи недостатню кількість путівок на оздоровлення, було прийнято рішення про фінансову допомогу. І адміністрація, районна рада, депутати винесли питання на сесію з розрахунку 6,5 тисяч, виділили на кожну людину, учасника АТО, який стояв на черзі. Всі питання були закриті. Надали допомогу інвалідам, нашим учасникам АТО, спочатку по 2 тисячі теж через сесію районної, а потім ще по 20. Особливе ставлення до дітей з обмеженими можливостями. Таких у районі близько 200. Їм допомагає районний центр соціальної реабілітації у селищі Сад. Організована також індивідуальна форма навчання. Для дітей розроблена індивідуальна програма. Крім того, розроблена програма психолого-педагогічного супроводу, куди включені заняття з психологом, індивідуальні заняття, включення цієї дитини в роботу в класі. Крім того, це індивідуальні консультації психолога для батьків дитини, щоб порадити, яким чином займатися з дитиною вдома. Людям з обмеженими можливостями не просто знайти роботу. Вирішити цю проблему допомагає районний центр зайнятості. На початку року на обліку перебували 55 безробітних інвалідів, 23 з яких працевлаштовані центром, а 10 знайшли роботу завдяки його допомозі. Ми застосовували при цьому відеорезюме, ми спілкування з роботодавцями безпосередньо, тобто ті нові форми, які служба зайнятості вже як сервісна служба, а ми тепер сервісна служба, які ми надаємо, їх отримали також інваліди. І це сприяло їх працевлаштуванню. Ще 4 особи отримали нову професію і стільки ж покращили свій матеріальний стан на громадських роботах в підрозділах районної адміністрації. Вони отримували, якщо і допомогу по безробіттю, а також вони отримали ті кошти, які в розмірі не менше мінімальної заробітної плати, які вони заробили за час громадських робіт. Не всі проблеми інвалідів вирішені, визнають учасники координаційної ради. Але, зазначають, Сумський район використовує весь наявний ресурс, аби люди з обмеженими можливостями відчували себе повноцінними членами суспільства, якими вони і є. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТІВІ. Стаціонар для дітей з вадами розвитку, соціальний патронат інвалідів, виїзна бригада та десятки унікальних лікувальних процедур, серед яких іпотерапія. Обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів відзначає 25-річчя. Хто прийшов на святкування і за що дякують закладу – його вихованці. У сюжеті. Ініціатива створення реабілітаційного центру належала батькам особливих дітей та лікарям. У 1990-му завдяки їхнім зусиллям почало працювати спеціальне відділення при дитячій міській лікарні. У грудні 1992-го відвідувачів із особливими потребами приймали вже у центрі реабілітації. Треба подякувати, що дуже хороший фундамент. Дві жінки, серед дітей інвалідів Богатир Вера Володимирівна, а серед працівників Шовкопляса Олена Миколаївна. Дуже велика заслуга. Вона і депутатом міської ради спеціально стала. І дуже багато вклали вони сюди праці, і щоб цей центр заробив. І ми первопрохідці на Україні навіть були. За 25 років центр суттєво розширився. Зараз тут 110 місць для стаціонарного лікування. Понад 700 дітей із усієї області отримують реабілітаційні послуги щорічно. Працює також виїзна бригада. Центр виріс. За останні 10 років змінився. Якісні послуги, нове обладнання, реабілітаційне обладнання, напрямки реабілітації розширились, змінилися, гідрокінезотерапія, саунотерапія. Безпосередньо ті послуги, які надаються дітям, вони на якісному рівні, тому що про це говорять батьки, які приїжджають до нас. Якщо б не було цих послуг якісних, то, мабуть, ми б не зустрічали дітей кожного дня. Діти отримують медичну допомогу, а ще займаються арт-терапією, вчаться куховарити, спілкуватись та розвивають таланти. Творчі досягнення демонструють на концерті, присвяченому 25-річчю центру. В мистецьких та благодійних акціях закладу бере участь відома сумська художниця Даша Безкоста. Дівчинка прикута до візка, але тут, у рідному колективі, говорить її мама, завжди рада бути.
Дома она в четырех стенах находится. Конечно, ей нравится быть в коллективе. Ей нужен коллектив. И многим таким людям с ограниченными возможностями им бы, конечно, было бы интереснее и комфортнее пообщаться с такими же, как они. Нравится – это не то слово «нравится», потому что она бы всегда, конечно, выезжала, и она бы хотела и посещать такой центр реабилитации, возможно, и каждый день какие-то процедуры, если бы были. Это было бы просто здорово. Із вдячністю згадує центр і Олексій. Тут, говорить, знайшов друзів, зв'язок із якими підтримує досі. Я вдячний всім лікарям, які, які робили масажі, і які робили фізкультуру, тобто розробки. І дуже якісно, тому що, скажімо так, намагались допомогти того часу, дати якусь реабілітацію, яку, скажімо так, в яку в обичній лікарні її не пройдеш. Тобто, тому що в обичній лікарні або не знають, як її робити, або не знають, який треба підхід. Тому що до кожної людини, яка на візку, треба свій підхід. У кожного якби захворювання одне, але різні патології. На адресу працівників центру та батьків, які виховують особливих дітей, лунають слова подяки та привітання. Від керівництва області – подяки та грамоти за людяність, чуйність і неабияку відданість справі. Я глибоко переконаний, що центр – це не стіни, це не приміщення, які вони гарні на сьогодні не є, а це перш за все люди. Батьки, які об'єдналися і поставили вимогу перед владою і суспільством, що цей центр має бути створений. Колектив педагогів і лікарів, які взялися доводити всім, що діти з особливими потребами – це повноцінні діти, які заслуговують на життя в звичайному суспільстві. Как чиновник, как голова областной рады, как представитель депутатского корпуса, мы делаем все возможное и невозможное, чтобы помочь детям. Мы ценим вас и ценим вашу работу и всего вашего коллектива. У вас работает не маленький коллектив, 125 человек. Поэтому мы вам, например, какая ни была тяжелая сессия, а мы вам таки подарили контракт на 5 лет для того, чтобы так держать. На базі центру щорічно проводять фестиваль дитячої творчості «Розмай». Свої таланти там демонструють понад 200 дітей із усієї області. Малеча з усієї України приїздить і на інтеграційний театральний фестиваль «Веселка». Вихованці центру сильні та щирі, говорять працівники, і в них завжди є чому вчитися. А головний їхній дар – жага до життя. Щастя, воно повсюду, і побачити його на самом деле просто. Воно в сладкому запахі домашнього пирога, в знакомому і рідному голосі. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Лауреат премії «Гордість країни». За її плечима не один десяток виставок в Україні і за кордоном. А свої картини вона малює пальцями ніг. У Сумській міській галереї відкрилася експозиція «Коридор» сумської художниці Дар'ї Безкостої. Своє життя вона порівнює з коридором, бо немає можливості зробити крок ліворуч або праворуч. Та навіть цей тісний простір вона, прикута з дитинства до інвалідного візка, зуміла перетворити на яскравий куточок. Завдяки таланту і старанням дівчини її знають далеко за межами рідного міста. Режисер із Греції знімає про Дашу фільм, а нині її аплодують численні відвідувачі муніципальної галереї, які завітали на відкриття виставки «Коридор». Роботи Даші среди других выставок радует, как яркая вспышка такая, сохранены эмоции, что редко сейчас очень явление такое. Желтые, красные, разноцветные. Даша молодец. На самом деле я не знаю Дашу совсем. Это мой первый раз на такой выставке. Мне здесь очень нравится. Все очень ярко и сочно. Когда осенью за окном все серо и тускло, ты заходишь, и это такой свой маленький красивый мир. Просто смотришь, вроде, красный фон, да, какие-то переливы, да. А если прибавить название к этому, то можно вообще какой-то новый мир придумать из этой картины. И это интересно.
Цьогоріч Даші виповнився 21 рік. Кожен день її життя – це боротьба, як для самої дівчини, так і для рідних. Одна жінка плакала і говорила, я взагалі друга проснулася. Я зовсім по-другому, ви мене так впечатлили, я взагалі не могла подумати, що от може життя бути, в принципі, нормальною, повноцінною, імея такого дитину. Мама завжди найголовніший чоловік. От як у мами буде в голові, як вона буде дивитися і думати про те, яка я нещасна, або яка я класна, і все це я винесу, і свого дитину воспитаю должним образом, і відкрию якийсь, можливо, талант у дитину. У Дарини – хист до малювання, і вже 10 років дівчина старанно шліфує свій талант. Перший вчитель пригадує, як все починалося. Работать легко с ней, она действительно там имеет какие-то идеи свои, там свое видение, там цвет, допустим, хорошо чувствует. Чтобы не сойти с ума, чтобы не сдурить там, сидя самой в четырех стенах, она попросила краски и она стала чего-то там рисовать. Начинала то она с акварели, а сейчас уже масло и на холстах, и профессиональными красками, и холсты уже большие. Із вчителями дівчинка спілкується за допомогою планшету. Мріє вступити до вишу, і за це, говорить мама, ще доведеться поборотися. Та долати перешкоди родина Безкостих вже навчилася і власним прикладом мотивує інших – ніколи не здаватися. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Машинобудівному коледжу СУМДУ 100 років. Ювілей свого закладу освітяни урочисто відзначили в театрі імені Щепкіна. Найкращих викладачів нагородили грамотами Міносвіти та облдержадміністрації. Загалом на іменини коледжу прийшло близько 1000 почесних гостей. Подробиці у нашому сюжеті. Століття машинобудівного коледжу СУМДУ відзначають урочисто і масштабно. В театрі імені Щепкіна на день народження закладу поспішають сотні почесних гостей. Представники обласної та місцевої влади, ректор державного університету, директори заводів, викладачі, студенти та перші випускники повоєнних часів. Цей заклад дав нам дорогу в життя. Він один був із найкращих маштехнікумів Союзу. Наші випускники розійшлись не тільки по всьому Союзі, а я листую з тими, хто далеко живе в других світах. Я вже спілкувався з молодими людьми, сказав, цінуйте, це найкращий заклад, який я знаю, і він один із найкращих в Сумах. Завжди хотів поступити саме в Машколеж. У мене тут і із рідних навчався брат, тому мені порекомендували у сім'ї, в друзі розповідали, що ну, в Машколеж можна поступити, тому вирішив піти на екзамени. Викладачі тут чудові, мені подобаються викладачі, з радістю ходжу на їхні пари. Історія закладу розпочинається 1917 року, коли була створена професійно-технічна школа. За 11 років школа отримала статус технікуму, а після проголошення незалежності України Сумський машинобудівний технікум першим в області реорганізували в коледж. Вже 20 років він є структурним підрозділом Сумського державного університету. І це надало додаткові можливості як для коледжу, так і для університету. Тому це свято загальне, ми щиро вітаємо. Коледж потужний, коледж розвивається, коледж в теперішній час, коли йдуть зміни в законодавчій базі, коледж твердо став на позиції перетворення коледжу сьогоднішнього дня в коледж європейського типу, і вже йде процедури, починаються ліцензування на освітній рівень, молодший бакалавр, тобто розвиток коледжу триває. Освітянська родина пишається цим закладом, тому що дуже багато і напрацювань, сучасна матеріальна база, креативні працюють там педагогічний склад, майстри, фахівці, знані виходять випускники з цього коледжу. Цьогоріч із 710 студентів Машколеджу 145 навчаються на бюджетній основі. Хімічне та нафтове машинобудування, металургія, обробка матеріалів на верстатах і автоматичних лініях. Поки що тут готують бакалаврів за 7 напрямками. Але заклад не стоїть на місці, говорить директор, і вже найближчим часом тут планують відкрити нову спеціальність – технологія переробки пластичних мас.
У нас є дуже хороші такі напрацювання, що ми будемо здійснювати пілотний проєкт дуальної освіти згідно закону про освіту. Є більші великі перспективи співробітництва з групою підприємств ЗАО «Технологія» з заохоченням бізнесу до підготовки фахівців. Про те, що у Машколеджі надають якісні знання, свідчать і відзнаки викладачів. Почесну грамоту Міністерства освіти і науки отримує заслужений працівник освіти України, директор машинобудівного коледжу Микола Антиков. Також грамотами нагороджують викладача фізики Ірину Головкову, математики та інформатики Валентину Лобову і викладача математики Надію Вороніну. Це той коледж, який сьогодні має прямі контакти з роботодавцями, працює для роботодавців і для науки, тому що значна кількість студентів коледжу потім здобуває вищу освіту в Сумському державному університеті. І можу сказати, що ця гармонія є невід'ємною частиною освіти Сумщини, і ми спрямовуємо те, щоб решта коледжу брали приклад з Сумського машинобудівного коледжу. Адже машинобудівний коледж має потужну матеріально-технічну базу, кваліфікованих викладачів і випускників, які розбудовують і розвивають не лише Сумщину, а й Україну. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ. Визначили кращого студента. П'ятеро найкреативніших, які стали переможцями у своїх університетах, змагались за першість Сумщини. Хто представлятиме нашу область на всеукраїнському етапі конкурсу? Дивіться далі. Активні, креативні й талановиті. У святковій залі збираються студенти з усіх вишів області. П'ятеро з них змагаються за можливість представити Сумщину на всеукраїнському конкурсі «Кращий студент». Крім цього, переможці вибирають у категоріях «Студент-науковець», «Аналітик», «Спортсмен», «Медійник». Меня выбрал мой университет как кандидата в номинации «Оригинальный жанр». Я буду представлять сегодня битбокс. Я переміг у Сумському державному університеті на конкурсі «Кращий студент СумДУ» в цьому жанрі. І тепер мене номінували на Сумщину. А так. Чи саме представляє собою оригінальний жанр? Це театральне мистецтво. На конкурсі присутні з півтисячі студентів, говорять організатори. Це учасники та їх групи підтримки. Кожен студент, який претендує на звання кращого студента, чи то в будь-якій номінації, чи то взагалі на звання кращого студента Сумщини, він буде показувати свої власне таланти і свої заслуги. Ну, за що ж ми власне даємо це почесне звання? Учасники показують свої таланти у кілька етапів. Кожен учасник презентує свою візитівку привітання, після цього інтелектуальний конкурс та конкурс талантів. Я прийшла підтримати нашого учасника Максима Герасименка. Він у нас лучший. Максим Герасименко – один з п'яти кандидатів на участь у всеукраїнському конкурсі. І, до речі, єдиний чоловік у фіналі. Всі абсолютно рівні. Я думаю, що це тільки, не знаю, на якусь удачу. Хтось, може, слова забуде, невпевненість, тому всі абсолютно рівні, унікальні, класні. Ну, як карта ляже. Учасники дивують суддів танцювальними та вокальними номерами, а дехто вирішив взяти одразу усім. Оцінюють кожен виступ члени журі. Сумщину на загальноукраїнському рівні має представити найбільш гідний кандидат, який відповідає усім критеріям, говорять судді. Тож і обирають прискіпливо. Що таке для нас студенти? Це є поєднання абсолютно багатьох факторів. Це і кмітливість, це і розум, це і вміння танцювати, вміння відповідати на різні каверзні питання. І головне – відчувати себе справжнім студентом. Саме таким справжнім студентом члени журі назвали Максима Герасименка, представника Сумського національного аграрного університету. Він зацікавив суддів неординарною візитівкою, креативними відповідями та вокально-танцювальним номером. Вимагають
Є люди, які просто медійники, є художники, є співаки, а є, які попали на всі таланти одразу, поцілованими Богом. От. Ну і я як-то яким-то образом туди попав, да. Кращого студента нагороджують спеціальним призом від обласного управління молоді та спорту – сертифікатом на 5 тисяч гривень на реалізацію молодіжного проєкту. А вже навесні Максим представлятиме Сумщину на конкурсі «Кращий студент України». Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний – дізнавайтеся щодня від наших репортерів. Я бажаю вам гарних вихідних, нехай щастить!